продавать, а у меня нет машины, там что-то. Помешаю продать. Доброй ночи, Вінниця. Нам привезли ото дерево свободи, яке тут мають встановити. Парадокс цієї всієї ситуації в тому, що охороняти це дерево приїхала купа тітушок, які, певно, приймали участь у вбивстві Героїв Небесної Сотні на Майдані в Києві. Історія дерева, яке має бути встановлене вночі. Все вночі, тишком-нишком. Погруддя Шевченка вкрали вночі, дерево встановлюють вночі, все робиться вночі. Все покручене, викручене це дерево, як не знати що. Не знаю. Що це за пам'ятник такий? Боже, якийсь дивний. Схоже на кубло змій. Ви ж не в балаклаві і не в капюшоні. Ні, боже, я навіть можу шапку взяти. Правильно. Це тільки ті, кому є від чого ховатися, ховають обличчя. Такі молодики певної зовнішності, всі дуже пам'ятають з часів Майдану. Такі були зовсім в іншому парку. У нас нічне чергування, ми похороняємо погруддя Шевченка, яке ми встановили в Вінниці вже вдруге. Встановили, до речі, в день. Отак дерево туди стромляють, можна так сказати. 54 кілограма. Історія дерева
встановленого вночі. Поширюйте в групах. Хто не спить, звичайно. Тому що зараз ніч. І в основному всі люди сплять. Кидайте в групи, тому що такі дерева мають, збираються принаймні встановити по всіх містах України. Нехай люди будуть готові до того, що їх чекає. Вінниця поки що перша. Вінниця взагалі перша в світі з приводу знесення погруддя Тараса Григорійовича Шевченка, яке було теж скоєно вночі, саме на тому місці, куди зараз встановлюють оце дерево, так зване. Отак робляться світлі дії при темряві навколо. На добраніч всім. Поширюйте в групах.